Минулого року популярний літературний фестиваль взяв паузу, щоб цьогоріч повернутися з новими ідеями, обличчями та цікавинками, які прийдуться до смаку як малечі, так і дорослим. Локації різноманітних видавництв, музеїв та бібліотек від площі Маяковського до каскади фонтанів Райдуга знайомили з новинками української та світової літератури, а також з незнайомою багатьом частиною Запоріжжя. Одна з таких локацій – обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні ми представляємо тут саме відділ краєзнавства. Ми приїхали сьогодні представити гостям і мешканцям міста нашу виставку, яка присвячена дню народження нашого Запоріжжя. Офіційна дата – це 250 років, але насправді в своїй виставці ми розкриваємо, що наше місце, воно набагато-набагато старіше. І тут проживали тисячі років тому також люди. Головна мета бібліотеки цьогоріч – познайомити з історією нашого міста. Яким було Запоріжжя 100 та 200 років тому? Показати старовинні листівки та підказати, яку літературу обрати в кращих традиціях класичних бібліотек. Ми намагалися представити повний ряд тих документів, які в нас зберігаються. Це і книги. Це, як ви можете побачити, рідкісні книги 1800-х років, 1902-го року. Це звіти Олександрівської міської думи, через які, погортавши, вивчивши, ми можемо побачити, як наше місто жило понад 100 років тому. Також тут представлені у нас і диски. Це дуже прекрасна серія. Ось хочу показати і нагадати мешканцям. Виходило такі ось 26 дисків. Це «Город Z». Тут зібрана історія з 1921 по 1991 роки до незалежності. Як місто зростало, що відбувалося, які основні історичні події, культурні події. Тобто дуже-дуже цікаве. Ця локація пропонувала ще одну цікаву забавку для тих, хто хоче перевірити свої знання про Запоріжжя. Це секретна вікторина із питаннями на знання історії, звичаїв та загальновідомих фактів про рідне місто. Ми вирішили перевірити знання наших мешканців, чи добре знають історію свого краю, свого міста. І, по-перше, якщо добре знають, чудово, ми поаплодуємо. Якщо не знають, то відповівши на одне-два питання, для себе вони щось запам'ятають і розкажуть своїм дітям, онукам. Далі проспектом Маяковського відвідувачів чекали смачні фудкорти – сцена, на якій щовечора відбувалися виступи запорізьких музикантів, читання книжок авторами, лекції та презентації нових видань, а також цікаві майстер-класи. На одному з них довелося побувати і нам. Громадська організація «Ділові жінки України» на честь відкриття своєї філії у нашому місті вирішила долучитися до книжкової толоки, щоб і про себе розповісти, і цікавому навчити. Ціллю нашої організації є об'єднання матеріального і духовного для ділових успішних людей. Баланс. Ми проводимо наші зустрічі у двох напрямках. Один з них з напрямків – це жіноче коле, в якому ми влаштовуємо нетворкінг. На нетворкінг ми запрошуємо впливових ділових українських жінок, які діляться своїми історіями успіху. Це жінки саме з нашого міста, та також ми запрошуємо гостей з інших міст, які діляться історіями успіху, як можна в Україні чесним шляхом і реально зробити успішний бізнес. Дивували відвідувачів арома та арт-терапією, а саме малюванням кавою. Саме ця техніка допомагає створювати надзвичайно ароматні роботи, не докладаючи особливих зусиль, а її багатошаровість створює надзвичайно об'ємні малюнки. Яким чином проходить процес малювання кавою? Вона проходить через те, що ми через переход від світлого розчину каву до темного розчину каву, ми можемо створювати об'єм, ми можемо створювати простір, ми можемо створити глибину предметів, та через те можна створювати доволі цікаві композиції в своїх малюнках. Ми малюємо кавою, яка
сам по собі аромат кави, він є дуже приємний для людини. Це така атмосфера, коли людина хоче відпочити. І навіть після того, як вже малювання закінчено і наша робота повністю готова, проходить час, але аромат залишається. Та це, знаєте, це таке, як смс у минуле. Тільки бачиш, ще й аромат відчуваєш, і ти згадуєш, як ти був на Толока у затишній атмосфері та малював каву. Книжкова Толока – один з найулюбленіших фестивалів жителів нашого міста та його туристів. Тож будемо сподіватися, що він знов стане щорічним і буде радувати усіх, хто до нього небайдужий. Тим паче, що і маленькі, і дорослі завжди знайдуть на ньому локацію до душі та зможуть відволіктися від буденності.